Маленька Анастасія йде до 4 класу. Новій будівлі школи дуже радіє. В старій місця для всіх було замало. Вчилися в кілька змін, бо бракувало класних кімнат. А обідали взагалі в сусідній школі, бо власної їдальні не було. Коли дощ йшов, нам приходилося йти в їдальню, а так тут перейшов і вже в їдальню. Мені сподобались нові яскраві класи, спортзали, інтерактивний клас. Батько Анастасії Сергій в цьому році відправляє до школи сина першокласника, тому прискіпливо оглядає реконструйовану школу. Говорить, прагне, аби діти вчилися у комфортних та безпечних умовах. Я сьогодні проходився, дивився, як відчиняються вікна на другому поверсі, чи зможуть діти відчинити їх. Мене запевнили, що це буде безпечно, ручки від вікон будуть у керівників класів. Так що я заспокоївся. Під час реконструкції до старої будівлі школи добудували два окремих блока. Їх з'єднали з основним приміщенням критими переходами. В закладі також зробили спортивну та актову зали, бібліотечний блок, два лінгафонні кабінети, кабінети логопеда, психолога, дефектолога та додаткові класи. Крім того, в початковій школі встановили скляний ліфт для маломобільних дітей, а в кожному класі є окремий туалет та роздягальня. У минулому році у нас було 25 класів, 800 учнів, і вся школа навчалася в дві зміни. Уявіть собі, що діти 3-4 класу додому повертаються після 18-ї години. І з нетерпінням ми чекали добудови не тільки за того, що нас багато, за того, що всі роки існування нашої школи у нас не було ні спортивної зали, не було ні актової зали, не було спортивних майданчиків, а найголовніше, у нас не було своєї їдальні. Нові корпуси побудували з нуля коштом Слобожанської громади та обласного бюджету. Місцеві громади мають максимально прикладати своїх зусиль для того, щось створити. Але якщо в них щось не виходить, щось не вистачає, або строки, або кошти, то тут має з'явитися більший брат, якщо так можна сказати. Вже завтра за парти оновленої Слобожанської початкової школи номер 2 сядуть майже 900 дітлахів. Олександра Філь, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».